то все ж таки поняття «Велика вітчизняна війна», воно буде присутнім чи лише Друга світова? Поки що нормативно-правові акти є ті, які є. І є закон, де вшанування якраз іде з терміну Великої вітчизняної війни. Я вже багато років, як є більшість українських істориків, я вже не говорю про наших колег з Центрально-Східної Європи, категорично заперечую цей термін, тому що його автори, вони намагалися приховати той прикрий факт, що під час війни Німеччини проти Радянського Союзу одночасно розгорнулася на окупованих територіях громадянська війна і війна проти сталінського режиму. Причому я в даному випадку не кажу про тих людей, які це робили в лавах окупанта. Я маю нацистська Німеччина. Я кажу, що цілком самостійний. Причому, скажімо так, достатньо впливова частина російської громадськості і частина влади втіхаря російська це підтримує, тому що вони не змогли заперечити створення меморіалу тим казакам, казацьким формуванням, які боролися проти більшовизму. Але вони зробили дуже цікаво, вони поставили пам'ятник Краснову, тобто людині, яка створювала формування в складі Вермахта, тобто була колабораціоністом. Цей пам'ятник стоїть, він, звичайно, це цілий меморіал, дуже шикарний. Тому я і кажу, що українців нема чого ділити. А Великої вітчизняної війни її не було насправді. Я додаток до Сергія Володимировича, як минулому свого вчителя по історичному факультету викладача, додам про те, що ми намагаємось відійти від цього положення і просимо засоби масової інформації використовувати все-таки термінологію Другої світової війни і зазначати їх період. Друга світова війна почалася 1 вересня 39-го року, 1939, і закінчилася 2 вересня 45-го року. І в період з 9 травня 45-го по 2 вересня 45-го за травень, червень, липень і серпень офіційно загинуло орієнтовно, трошки ми не дотягнули до 100 тисяч українців на Далекому Сході. Там 80, я як історик не пам'ятаю зараз конкретно, там, чи 85 тисяч, чи 90 тисяч загиблих. Так це жертви якої війни? Із 700 тисяч, які брали участь. Із 700 тисяч, які брали участь, кожен десятий там на Далекому Сході загинув.